Це обов'язково через голосування на сесії, шляхом прийняття відповідних змін до питань, які стосуються бюджету, шляхом внесення змін до бюджету і інше. Разом з тим ще одне, на що я хочу наголосити. Також було зауваження до нас, і в тому числі воно пролунало щойно від Івана Васильовича, про те, що дана програма є загрозою реалізації заходів по інших програмах. Абсолютно ні. Ви знаєте, я сів і проаналізував ті програми, близько 50%, які на сьогоднішній день є в нас на контролі і прийняті обласною радою. От я вам більш чим певний, я ж зараз за браком часу не хочу вам робити перелік цих програм, які будуть реалізовуватися в рамках реалізації програми мікропроєктів. Подивіться, питна вода, вона буде реалізовуватися, тобто заходи з інших програм будуть реалізовуватися за рахунок програми мікропроєктів. Питна вода буде реалізовуватися? Буде. Програма енергоефективності буде? Буде. Програма залучення інвестицій в Хмельницьку область буде? Буде. Стратегія регіонального розвитку в Хмельницькій області буде реалізовуватися? Буде. І так далі. Я вчора тільки перебрав цю програму, 20 програм і 100%. Вони будуть реалізовуватися, чи заходи їх будуть реалізовуватися саме завдяки тому, що ця програма мікропроєктів запрацює. Тому, якщо є пропозиції до розділу 5 в частині фінансування, так, в частині не фінансування, а те, що в основному бюджеті передбачити ресурс на поточний рік за рахунок перевиконання бюджету і встановлено 10%. Зрозумійте, що формуватися бюджетний заклад буде на кінець року, щоб ми могли оголосити на грудень місяць для оголошення конкурсу. І на 14 липня, коли буде наступна сесія, будь ласка, відшліфуйте, як фінансист, як досвідчений фінансист, відшліфуйте цей розділ 5, і нема питань, щоб ми проголосували його. Хоча я опрацював ті пропозиції ваші, і вже можу на сьогоднішній день запропонувати, як вийти з того, щоб нас не дали відновлення з цього приводу. Крім того, Київська обласна рада, вона на сьогоднішній день дійсно багато змін вносить, і вона ускладнює цей процес, тому що в них вал інвестиційних проєктів. Зокрема, за 2016 рік вони розглянули 1700 проєктів, пустивши під фінансування 500 ще. Тому я прошу вас зробити цей крок для того, щоб можливості, аби демонструвати те, що ми хочемо регіонального розвитку, ми хочемо місцевого розвитку. Дякую. Дякую, Іван Дмитрович. Я думаю, шановні колеги, що ми, почувши і розуміючи важливість дійсно цієї програми, і всі розуміємо, що вона потрібна, але я підтримую думки, що ми дійсно, знаєте, чому у нас не здійснюється часткове фінансування окремих програм, які прийняті нами чи в попередніх скликаннях, які діють через банк, кошти в обласному бюджеті. Завжди, коли починається дискусія навколо коштів, ми дуже активні, але ми дуже мало працюємо над тим, щоб збільшити надходження до бюджету і попрацювати в цьому напрямку. Жодних програм, жодних ідей в плані надходження чи сіль зайнятості у нас так активно не було і не пропонувалось, як програма по розподілу. Разом з тим, я вважаю, що дійсно програма має право на життя і пропоную поставити на голосування пропозиції, яку нам запропонувала Василь Тетяна Павлівна. Пані, ми приймаємо цю програму за основу, тобто це означає, що ми в принципі започатковуємо рух цієї програми в нашій обласній раді і будемо до наступної сесії за участю обласної державної адміністрації, департаменту фінансів, активно допрацьовувати саме, включаючи ці питання, які вже озвучені, конкурси, комісії, там і які конкурси, тобто принципи і підходи, і якщо буде зерно в тому, що навіть об'єднати деякі програми, я думаю, що ми можемо фінансуватися, як програми, тоді що пропонували. Але допрацюємо, тож підходимо це. Будь ласка. Безумовно, депутати і комітет, безумовно, я не знімаю цього питання, але я хотів, щоб ми не робили ніяких новин. Є одна з того, що прийняти програму, вона голосується. Якщо прийде зійде за основу, тоді тут наші мої поправки йде. Іде поправка Василя. Якщо не приймається за основу, вона автоматично це не слідує. Чому ми маємо зараз реагувати і зразу поправку голосувати?
голосувати твою поправку, чи це був твоя, чи це шановний депутат Василь, таку надзвичайно поважає. Спочатку давайте поставимо за основу. Якщо вона за основу, тоді буде говорити зміни доповнення. Ну, відчити депутатів, що зміни доповнення. Багато не працювати. Але не можна зараз якусь проблему зробити. Є питання регламенту, давайте не маємо регламенту. Я вважаю, я настоюю, що якщо це питання, чому не можна це голосувати Василь? Тому що ми беремо за основу і далі працюємо. Що це нам дає? Чи краще сісти один раз нормально зробити? Давайте ми почнемо шити костюм, ну давайте якось не будемо почнемо шити, а потім за основу його пошиємо, а потім будемо його ходити. Ми не маємо такого періоду часу. Я ще раз кажу, тут усунена обласна державна адміністрація. Моя пропозиція, в першу чергу, якщо не зламати ту схему, подякувати Михайлу Дмитровичу, я ще хочу сказати, Михайло Дмитрович особисто звертався, Михайло Дмитрович на ту пропозицію. На жаль, я не зумів рахувати, я думав, що буде йти через обласну державну адміністрацію. Він молодець, він відпрацював. Моя пропозиція не приймати, передати в обласну державну адміністрацію. Це має управління, відділ, є голова державної адміністрації. Вони посмотрять, з ним портами. І так лише нам готовий призов. А сьогодні ми зараз за основу взяли, що я буду допрацьовувати механізм, менше на цей час, чи інші будуть мати час. Чи апарати, які пропонуються мати час. Тому моя пропозиція, я ж ви якщо не знали. За основу йде, тоді ми розговоримо. Не йде за основу, тоді нас не вічі раз через адміністрацію. Голосування програми Іван Васильович за основу, це означає, що ми беремо до уваги, що така програма потрібна і не приймаємо ще такої програми, тому що це не є фінансування надача. Тобто може бути, якщо погодиться Михайло Дмитрович, ну, я почув вашу пропозицію, Іван Васильович, вона абсолютно слушна, абсолютно треба. Тобто ми обговорили, підняли проблематику, зараз усунемо, що спрямувати цю програму до обласної державної адміністрації з метою доопрацювання. Це буде те саме, що за основу. Ну, тобто, що ми взяли до уваги, програма є, і ми її спрямовуємо на доопрацювання. Які ще пропозиції? Ну, вставити кожне? Я поставлю кожне. Шановні колеги, добре. Ставлю на голосування. Ну, пропозиція, що ми поставимо за основу, а потім за основу про програму проведення обласного конкурсу мікропроєктів місцевого розвитку Хмельницької області на 2017-2020 роки за основу. За основу рішення, а потім будуть доповнення. Тобто це ще не рішення сесії. За основу. Дальше, дякую, голосуємо. Було три пропозиції. Зараз продовжуємо. Голосуємо про програму проведення обласного конкурсу за основу. А потім голосувати доповнення і пропозиції депутатів, які вже три пропозиції нам вже поступило. Позиції, ми будемо в напрямку цих позицій допрацьовувати. То ми